У другій міській лікарні забезпечені киснем 120 ліжок для лікування хворих на COVID-19. Наразі 40 із них зайняті. До кисневих концентраторів підключено 15 людей, а на потоці перебувають 12 із тяжким перебігом хвороби. Загалом у закладі 46 кисневих концентраторів і 3 кріоциліндри. Ще одну ємність для кисню об'ємом 195 літрів доставили на цьому тижні. Новий кріоциліндр буде введений в експлуатацію до 12 березня. Це дозволить поповнювати кисневий запас один раз на день. Циліндр, який має об'єм 200 кілограм, усредненно є чуть більше, 220, є 195. Цей циліндр забезпечує кислородом больних з потоком орієнтовно 15-20 літрів в минуту, порядка 10-12 больних. Из недавнего прошлого мы понимаем, что ориентировочное количество больных тяжелых, которые требуют кислородотерапию, равняется где-то половину коечного фонда. За допомогою цих 4 кріоциліндрів лікарня забезпечується киснем через центральну систему, що побудували тут наприкінці минулого року. Ось, наприклад, вже підключений циліндр. Всередині температура складає мінус 187 градусів за Цельсієм. Тут кисень із рідкого перетворюється в газоподібний і транспортується до системи розподілу. Далі його безпосередньо отримує пацієнт через підключений апарат ЧВЛ. Так лікують тяжких хворих. Інші інфіковані отримують кисень через концентратори. Окрім другої, нові кріоциліндри отримала 1, 6 та 7 лікарні. До 1-ї, 9-ї поставили ще 5-тонні кріогенні ємності. Планують підключити ще 350 кисневих точок. Після цього всі 928 ліжок в Запоріжжі будуть забезпечені киснем. У нас запас десь ще 400 кисневих концентраторів є. І в нас ми плануємо, що там в термін там місяць там запрацює на кожну потужність, що я казав, централізовані точки, і тоді 400 кисневих концентраторів, які можуть працювати і на 2 пацієнти, тому що вони 10-літрові. Ми можемо ще планувати розгорнення додаткових ліжок, якщо на це буде необхідність. Наразі такої необхідності немає. Із 928 ліжок зайнято 40%. Втім, епідемічна ситуація може погіршитися в будь-який момент, тож краще бути до цього готовими, кажуть лікарі. Для оновлення всіх кисневих мереж у Запоріжжі з міського бюджету витратили 16 мільйонів гривень.